Він – людина, яка часто не лишається осторонь. Допоможе або коштами, або потрібними матеріальними речами, буває просто добрим словом. Він допомагає і дітям, і дорослим, і тих, хто на лінії фронту, і тим, кому потрібна допомога тут. А ще він – неймовірно творча і дуже активна людина. І в нього є мрії, які він втілює у життя. Тож вітайте нашого гостя Руслана Горового, письменника, режисера, засновника проєкту «Служба розшуку дітей», громадського активіста. Вітаємо вас. Доброго дня. Раді вас бачити. Така прямо як надгробна така. Ну, не так, щоб дуже. Скоріше, навпаки, це передмова, знаєте. Таке враження, що людині має бути років 300. Ну, як ви це все встигли? По справах. Ми вас, до речі, хочемо привітати. Ви ось написали «Ще одна дитина готова йти в люди». У вас нова книжка про людей. Ми вас вітаємо. Ви минулого разу казали, що до нас завітаєте з новою книжкою. Вона вийде в кінці літа. І ось вона виходить. Людина справи. Так, треба виконувати обіцянки завжди. Отже, книжка є. Книжка, як і завжди, з оповідань про наше сьогодення. Я ніколи взагалі нічого не видумую. Голова якось переповнилася цими речами, і ось з'явилася книжка. Книжка про людей. Те, що... Ну, хотіли запитати, про що ця книжка? Про яких, власне, людей? В неї робоча була назва, колись я ще мав і в ефірі у вас казав, що, можливо, буде назва «День, який вас змінив». Ну, щось таке. Тобто це про людей і про те, що з ними стається колись, і що має на них вплив, ну, зазвичай, оскільки це коротке оповідання, не романи. Так, тут про природу людей, чи про їхнє життя, чи про дійсність, про роботу. Знаєте, це просто про життя. Мені важко описувати щось. Тут є і про війну, нарешті в мене так пішло потрошку, я зміг якісь речі про війну, про дітей, про матерів, про братів, сестер. Це таке те, що нас оточує, і, можливо, ми не завжди приділяємо цьому увагу. Потім щось стається, наприклад. Ну, воно дуже різне. Насправді воно дуже різне. Єдине, що ця книжка відрізняється від інших, я зробив дуже багато присвят. Фактично, кожне оповідання комусь присвячене. Або людини вже нема, або, на щастя, людина жива, здорова, і я можу цією книжкою або подякувати, або сказати якісь два приємних слова, і вона буде розуміти моє ставлення до неї. Тут багато і про волонтерів, які живуть за кордоном, зокрема. Тобто така моя невеличка подяка. Ну, багато людей, які заслуговують, щоб їм сказали зайвий раз дякую, так як і військовим. Подякувати. Пане Руслане, ще одна особливість у цієї книжки є те, що там є нецензурна лексика, наскільки ми знаємо. Для моїх книжок це не особливість і не виняток. Річ у тім, що я дуже спокійно ставлюся до акцентної лексики. Чому? Тому що ми брешемо собі або людям, що кажемо, що ми їм не користуємося. Ми можемо це робити дуже рідко, ми можемо це робити дуже там обережно, але коли нам на ногу падає цеглина, дуже мала ймовірність, що ми кричимо «Ой, лишенько! Ой, леле! Ой, що-то воно сталося!» Да, там? Або там, якщо вам випадково двері вам влупили в лоба, ви не кажете «Ай-яй-яй!» Що ж, ну, розумієте, да? І в мене нема матюків заради матюків. Але це жива мова, я прибічник живої мови, а значить, вона так чи інакше присутня. Вона присутня в усіх моїх книжках, можливо, там, крім «Конотоп, земля, легенд» і «Усі ми родом із Києва». Чому? Тому що там вони як байки були, там вони просто не потрібні. Там така як байки були. А так, що стосується оповідань, у мене завжди якісь там слова. Ну, про людей, зрештою. Ну, зрештою, так. Ну, слухайте, ну, не можна, якщо... Ще раз кажу, на ногу щось падає, ми маємо давати так, а не як би нам того хотілося. Або, як каже наші, там, ну, я не знаю, хто у нас там, не грамар нації, хто ці там, що слідкують за правильною мовою. Це все історії з життя людей, так? Це збірка історій. Чи є щось, якісь вигадки в цій книзі? Річ у тім, що це не є документалістика, в будь-якому случаї це все ж таки... оповідання. Але, звісно, що є прототипи. Ми не впали з космоса і дуже важко. Фактично неможливо придумати щось з нуля. Це те, що щось пережив. У кожної є якісь прототипи. То, звісно, що, можливо, хтось себе впізнає. Ну, так завжди буває. Ви, можливо, теж якусь книжку читаєте, якоюсь там Гьоте. Бачите, про вас. Читав вашу. Або Блейка там. Всі ми родом із Києва, то точно про себе. Ще таке запитання до вас. Чи презентуєте ви вже цю книжку в Україні? Бо знаємо, що за кордон ви повезете буквально ось на днях. Ну, завтра Прага.
28 числа в Києві буде презентація. Це буде перша презентація? Перша презентація, ну, друга, але в Україні перша. Буде в Києві на Лебідській. Ну, хто захоче, знайде в Фейсбуці, щоб я там не це. 28 числа. Потім 7 числа у Львові. А потім побачимо, потім побачимо. Я ще хотів би ще якусь презентацію зробити, можливо, в Харкові. А після того я полечу ще в Америку, в мене там 6 виступів. Вже розплановано. Да, розплановано. Це Каліфорнія і Техас. Ну, зрештою, якщо про українську публіку говорити, тут зрозуміло, земляки приходять. Хто приходить на закордонні ваші виступи, презентації? В основному діаспора, в основному діаспора. Не без того, що вони приводять свої сім'ї, але, звісно, що приходять ті, хто розуміє українську. Ну, інакше, це не кіно, яке може продублювати щось іще. А читати і зразу перекладати, це фактично втрачається все. Ну, неможливо. А формат презентації, Міле, ти перебуваю постійно? Ну, формат дуже простий. Приходять люди, я кажу, здрасте, я Руслан Горовий, якщо ви мене не знаєте, зараз ви про мене дізнаєтесь. І починаю їх потрошку читати, розказувати, оповідання. Все це така жива форма спілкування, триває вона близько 2 годин. І закордонна, і наша, так? Так, я думаю, воно, а люди нічим не відрізняються. Ну, бували такі випадки, що ще довше. Це ж не виступи такі, не лекційні, а більше ми спілкуємося, допоки люди можуть, або поки заклад не закриється, дивлячись, де це відбувається. Цікаво. І в Америці також є своя так публіка. Скільки людей приходять там? Ну, дивіться, от в Чикаго було, найбільше було більше сотні. Більше там сотні. Це в Чикаго було. І це все в діаспора, так? Мій візит, да, була презентація усім родом з Києва. А так до ста людей, по-різному. По-різному, десь менше, десь більше. Річ не в тому, скільки людей прийшло, а річ в тому, що вони прийшли, а значить, їм це необхідно. Їм це цікаво, і це інше, я ніколи не ігнорю. Для мене там пролетіти зайву 1000 кілометрів, сісти на літак, перелетіти зі штата в штат, нема проблеми. Мене GTA нема, мені по барабану все. Ви показуєте себе як людину справді небайдужою і об'єднуєте навколо себе небайдужих людей. Розкажіть нам, будь ласка, про музичний проєкт, який ви започаткували не так давно, і зрештою небайдужих музикантів уже знайшлося. Розкажіть про проєкт і хто вже долучився до нього. Дивіться, проєкт «Так працює пам'ять» – це абсолютно логічне продовження того, за що я борюся останні кілька років. Це за те, щоб школу, 11-ту школу в Харкові назвали іменем Дані Дідіка, 15-річного хлопчика, який загинув під час теракту в 15-му році, під час Ходи Гідності. Тут теж у книжці є, там, я все намагаюся, щоб все грало на одну ідею. Так от, я вже минулого разу розповідав, зараз розкажу, я різні проєкти, вже художники малювали картини і все. Поки я не можу зрушити справу. Я бачу вишитий портрет, да, так. Я поки що не можу зрушити справу з наданням школі імені, а знаєш, я весь час щось вигадую, щоб ім'я нашого героя не забулось. Допоки ми не створимо щось матеріальне, ми маємо тримати, як телевізійники кажуть, інформаційний шум. Це дуже просто. І тому в якийсь момент, я було це вночі, я прокинувся і поняв, що зараз моїм друзям-музикантам буде непереливки. Я настрочив, коротше, повідомлення і почав всіх бомбити. Що я, друзі, я придумав, як підтримувати пам'ять Даньки. Я хочу створити збірку, але для мене важливіший сам процес, коли ми будемо викладати там щотижня або щодва тижня нову українську пісню, написану з розумінням, для чого вона написана. Оце і буде вкладання і в наш український шоу-біз як такий, і вклад в те, щоб ім'я Даньки не забувалося. І мене підтримали. Козаки сказали, що ось ми якраз уже дозводимо, у нас є пісня, у нас є, вони якраз зробили кавер. Це козакські стимули, да, да, на пісню «Рутені спи, маленький козачок», і ми з неї, власне, стартанули. Мені так же само, там, «Танок на Майдані Конго», «Антитіла», «Без обмежень», на той момент казали, ми включимося, дай, ми ж не можемо так бігом взяти і виняти з кишені пісню, бо кожен колектив по-своєму працює. Хтось уже був, швидше зреагував. Зараз уже вийшли «Сонячна машина», «Брати Станіслава», на підході «Харківська банда», як я її називаю. Це вони зробили пісню і дороблюють кліп. Це Вася Рябко, Боря Севастьянов, до речі, Барбара з «Мертвого півня», він теж там в Харкові приєднався. Вони зроблять пісню. Дороблюється пісня гурту «Тарута». Готова пісня «Брати Гадюкіни», готова пісня «Широкий лан». Дуже Харчишин там на підході. Тобто ми потрошку працюємо.
Це той варіант, коли сама робота, мабуть, важливіша тієї збірки. Яка та збірка буде? Що там з тією збіркою буде? Це не так важливо, як той момент, що ми весь час довбаємо, і доходять так чи інакше відлуння нашої роботи до Харкова, до тих, хто причетен для того, щоб надати школі ім'я героя. Зрештою, процес триває і... Процес триває. Вони, чесно кажу, мої опоненти весь час чекають, коли мені то все надоїсть. Чесно. От вони чекають вже кілька років, що або Ішак здохне, блін, або ще що-небудь, або гора розвалиться. Але я не заспокоюсь, тому що це борг, який ми маємо віддати. Це найменше, що можна зробити, щоб дивитися хоча б в очі батькам пацана. Отак. І все ще відкриті ви, так, до пропозицій, тобто якщо захочуть інші музиканти долучитися? Абсолютно. Тобто пам'ять взагалі немає монополії. Це таке діло. Якщо хтось придумає ще що-небудь, я тільки задоволений, якщо музиканти долучаться. Навіть якщо мене не будуть ставити мені про це навіть нічого не скажуть, а зроблять якусь пісню і викладуть, це значить, воно вже взагалі пішло в маси. А найбільше буде круто, якщо через якихось 10 років я десь біля під'їзду почую якусь із цих пісень, якщо молодняк буде співати. Оце буде круто. Це жива пам'ять. Велика справа дуже, дійсно. Ми вам зичимо, як завжди, успіху у цьому нелегкому проєкті, що називається, власне, з перейменуванням. Я розумію, що для вас... Це вам, до речі. Дякуємо. Що для вас зібрати музичні колективи не така вже велика проблема, насправді. Знаєте, я не знаю, чому так сталося. Просто в мене так сталося, що по життю дуже багато музикантів моїх друзів. Це справжні мої друзі. Тому мені, мабуть, легко. Так вийшло. Просто цілі великі. Я б не сказав, вони теж, до речі, запишуть пісню або кавер. Я не знаю, яка буде пісня, але якусь пісню, яка не звучала раніше, вони теж запишуть. Дуже дякуємо і музикантам, і вам за те, що організовуєте людей навколо таких важливих і серйозних речей. Насправді, бо пам'ять, вона важлива. Хто ми без пам'яті? Слава Україні! Героям слава, так і є. І, звичайно, ще раз про книжку. Про книжку, може, так трошки ще. 29-го, так, числа буде в Києві? 28-го. 28-го – це середа. Це буде все в Портер-пабі на Либідській. Все відкрито, як завжди, все безкоштовно. Приходьте всі, хто хоче. Нема питань взагалі. Там я спеціально зараз вибираю такі приміщення, щоб було 100+. Тому що попередні вже більше 100 людей починають влазити в той зальчик, який до 100. Тому цей раз може 200 людей спокійно приходити. Я думаю, що ми... Ну і зрештою ми маємо нагоду ексклюзивності. Якщо можна, від автора, голосом автора у вас... Якийсь уривочок. Так, невеличкий. Те, щоб ви хотіли, щоб зараз глядачі почули і завітали. Те, чому 100% люди захочуть почитати цю книжку. Ти є життя. Допоки я рухаюсь у твій бік, я живу, як і мільйони до мене, і мільйони після мене. Колись я сяду коло тебе у красивій альтанці на березі океану. Довкола бігатиме пес, а біля ніг сидітиме кіцька і лизатиме лапу. Я куритиму. А чому би ні? Мені вже тоді не буде для чого берегти легені. А потім вип'ю віскі. Ми тихо попрощаємося. Я лишуся сам, а ти підеш кликати у путь інших. Отоді я розплющу очі. Хоча всім навколо здасться, що зовсім навпаки. Фантастика. Прекрасно. Душевно. Дуже вам дякуємо. Дякуємо вам. Гостем сьогодні нашої студії був неймовірно активний чоловік, якого є мрії, вони здійснюються. Руслан Горовий, письменник, режисер, засновник проєкту «Служба розшуку дітей», громадський активіст. Дуже вам дякуємо ще раз. Дякуємо вам. І вам, дорогі глядачі, ми дякуємо те, що провели з нами ці 2 години нашої програми. Нам завжди приємна ваша компанія. Залишайтесь на хвилі телеканалу «Київ». Далі на вас чекають новини. І ми ж говоримо вам, хай щастить і до нових зустрічей.